Святкова програма до 30-ї річниці Незалежності України. Впродовж місяця у Смілі і до 24 серпня триває флешмоб «30 книг до Дня Незалежності України». Ці відеоролики можна переглянути на сторінках бібліотечних установ міста у Фейсбуці. Також створені фотозони в бібліотечних закладах міста або на прилеглих територіях. До 24 серпня триває персональна виставка робіт Наталії Кулак та вихованців Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату у Краєзнавчому музеї Сміли. У фойє міського виконавчого комітету та на центральній площі міста можна буде побачити тематичну виставку до Дня Незалежності Юлії Харченко «Сміла за 30 років незалежності». 20 серпня біля пам'ятного знаку «Мамина весна» о 16 годині розпочнеться мистецько-соціальний проект. О 19 годині у міському будинку культури відбудеться концерт до 30-ї річниці святкування Дня Незалежності України «Мамина весна». Вхід платний, на благодійній основі. У програмі концерту виступ народної артистки України, героя України Ніни Матвієнко, а також народного артиста України Василя Данилюка. Також у програмі учасники та переможці Всеукраїнського фестивалю «Мамина весна» для захисників вітчизни та їхніх матерів. 22 серпня о 9 годині на набережні міста розпочнуться міські змагання шахів серед дітей та молоді. О 17 годині змагання з футболу серед команд «Сміла Патріот» та Шевченківський край, місто Городище на стадіоні «Юність». 23 серпня о 9 годині розпочинаються урочистості з нагоди Дня Державного Прапора України на площі біля будинку Рад. Також звідси стартує велопробіг у вишиванках та автопробіг. Далі відбудеться покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, погруддя Богдана Хмельницького та пам'ятного знака воїнам АТО. О 9 годині цього ж дня на набережні міста стартують міські змагання шашок серед дітей та молоді. О 10 годині відбудеться флешмоб «Прапор єднає» на центральній площі міста та в мікрорайонах міста. Цього дня з 10 години до 15 можна помандрувати святковим маршрутом «Сміла історична» з вікна міської маршрутки. Поринути у історію міста можна, проїхавши у автобусі за номером 32. 23 серпня о 17 годині відбудеться святковий концерт, виставки та розважальні програми для дітей у будинку культури імені Тараса Шевченка. А о 20 годині – вечір українського кіно. Запрошують на нього у міський парк культури. 24 серпня о 9 годині розпочнуться молебні за Україну у храмах міста. О 10 годині сміляни та гості міста можуть стати учасниками пішохідної екскурсії по місту «30 років по тому». Стартує вона біля міського краєзнавчого музею. З 10 години до 15 також можна проїхатися святковим маршрутом «Сміла історична» з вікна міської маршрутки за автобусним маршрутом номер 32. О 12 годині – дитяче свято у кожній родині «Майбутнє України». Це концертна програма, виставки, конкурси, ігрові програми, театралізований бій фарбами, розваги та атракціони, які відбудуться у міському парку культури. О 15 годині розпочнеться публічна акція в рамках національної арт-події «Молодь ін ЮА», теж у міському парку культури. О 17 годині на набережній 24 серпня відбудеться конкурсна програма «Міцна родина». Родина – успішна Україна. О 17 годині свято переходить до центральної площі міста. Інсталяція «Привітання з Днем Незалежності від смілян». Музейний острів традиції рідного краю. Інсталяція музейних експонатів народних промислів. Подвір'я майстрів, майстер-клас з лозоплетіння, художнього розпису. Теж це все чекає вас на центральній площі міста. І виставка місцевих художників та вихованців дитячої школи мистецтв. О 17 годині розпочнуться показові виступи спортсменів на площі біля міського будинку культури. О 18 годині – перформанс «Ми, українці» у виконанні театру «Перевесло» міського будинку культури відбудеться на центральній площі Сміли. О 18.15 – концерт заслужених артистів України братів Томіленків та творчого колективу «Родовід» клубу «Гречківка» теж буде радувати гостей на центральній площі міста. А о 19.15 – концерт
концерт творчих колективів та молодих виконавців «Сміли». За годину можна буде переглянути фільм про «Смілу» від телестудії «Тясмин», а о 20:30 – виступи гуртів «Did Bad Beavers» та «Велика різниця». О 21:50 – гість свята, автор-виконавець власних пісень, народний баяніст України Володимир Войцехівський. Запрошуємо смілян і гостей міста стати учасниками заходів до Дня Державного Прапора України та відзначення 30-річчя Незалежності України.